Я Льошу знаю вже дуже давно знав. Знаю, він по-любому лишиться в мене в серці. Такого, як він, гарно забути неможливо. Так військовий з позивним Балу говорить про свого товариша і бойового побратима Олексія Сорвілова, який 25 жовтня загинув на Херсонському напрямку, захищаючи Україну. На фронт чоловік пішов добровольцем. У 14-му пересікалися, і 15-му, а взагалі в 16-му році ми проходили підготовку в одному із підготовчих центрів нашої держави. Жили разом, їхали разом. Це була дуже чуйна і порядна людина. І загинув він, я знаю точно, як герой. Молимось за спокій душі, спочилого раба Божого, новопреставленого Олексія, убиєного воїна. Востаннє спілкувався з Олексієм Сорвіловим його товариш Олександр Семчишин 19 жовтня. Того дня воїну виповнилося 35 років. Я привітав його тоді з днем народження, він відписався мені, подякував. І попросив подарунок, він написав, що в них немає світла, взагалі ніякого, взагалі ніколи. І вони заряджають телефони, інші прилади від автомобілів, ну і він попросив генератор. На жаль, 25 жовтня він загинув, і мені не вийшло передати йому цей подарунок для нього, для його хлопців. Але ми обов'язково це зробимо. 26 жовтня на Херсонщині загинув 37-річний Олександр Комарніцький. 26 лютого чоловік пішов добровольцем на фронт. Його бойовий товариш пригадує, познайомився з Олександром у військкоматі. Відтоді, розповів, він став і залишиться для нього справжнім другом. Олександр був досить такою щирою, відвертою і веселою людиною. Він завжди в кожній ситуації міг знайти якийсь позитив, кожного підтримати з нас, кожному щось порадити. От. Був відкритою людиною для кожного. Всі з ним товаришували, тому що людина, яка взагалі безконфліктна і яка могла просто розвеселити. До служби Олександр Комарніцький працював дизайнером графічних робіт, розповіла його колега Наталя Горницька. Ми дуже були задоволені його роботою. Він багато колег до нього звертались, він завжди допомагав, багато спадку лишив після себе. І ми всі його будемо пам'ятати, ми були просто в шоці, коли почули, коли взнали. Дуже важко сказати, описати все те, що він зробив для нашого підприємства. Попрощатися з героями прийшли рідні, друзі і колеги. В Олексія Сорвілова і в Олександра Комарніцького залишилися дружини і діти. Поховали героїв на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.